Вітаю, улюблений день тижня на календарі п'ятниця та найбільше тішить дата – 1 червня, старт літа, відпусток, подорожей і, звичайно ж, вечірок та концертів. Тож ми традиційно підготували для вас підбірку найактуальніших івентів, що відбудуться у нашому місті найближчим часом. Це програма «Арт Афіша» і ми починаємо. Концерт формації «Пікардійська терція». До Львова їде мультиінструменталіст Макс Таврічевський. Олег Винник з новою програмою «Ти в курсі». Вони співають на 12 мовах світу, мають майже 300 пісень в жанрі кантр, поп, джаз, фольк, рок, блюз та рок-н-рол. І що найголовніше, готують особливу підбірку для вас. Мова йде про формацію «Пікардійська терція». Сьогодні, в перший день літа, зустрічайте музикантів на сцені «Fest Republic» у клубному форматі на відкритті сезону «Українського вибраного». Початок о 20:00. До культурної столиці їде справжня людина-оркестр. Що ви досі не знаєте, саме так називають Макса Таврічевського – одного з найвідоміших блюзменів України. Виконати акустичний блюз легко, грати на губній гармоніці і одночасно на гітарі – без проблем. Та що тут казати, в його репертуарі налічується понад 400 композицій різнопланової музики. І все це сучасні аранжування, які варто почути. Стартує концерт вже завтра, 2 червня, в арт-центрі «Дзига». Початок о 19:00. От і дочекалися у Львові головного романтика країни Олега Винника з новою програмою «Ти в курсі». Я лечу над світом, немов білий птах. Я люблю, і мені вистачить сили. Масштабний концерт відбудеться вже завтра на арені Львів. Початок о 20:00. Зустрічайте у Львові найбільший в Західній Україні фестиваль електронної музики «Вестланд». Відомо, що хедлайнером цього вечора стане справжній електронний джедай та майстер імпровізації Джеймс Забієла, який вперше завітає до Львова. У списку зіркового лайнапу дізнаєтеся вже безпосередньо на івенті. 9 червня – місце зустрічі «Арена Львів». Початок – 21:00. Сергій Бабкін відкриває львівський сезон літніх концертів «Просто неба». Улюблені пісні, затишна атмосфера та море емоцій чекають на вас. Той, хто умів, то всі впаде. Зведе сходи для того, хто далі йде. Той, хто до краю діде. Концерт неодмінно подарує багато натхнення. Приходьте та переконайтеся самі. Рівно за 2 тижні, а саме 15 червня, територія клубу «Fest Republic». Початок 19:00. Джаз-коло готує для своїх шанувальників нову ексклюзивну програму. П'ятий за рахунком міжнародний проект із музикантами Бразилії, Польщі і, звичайно ж, України. Натхнення та приємні емоції цього вечора вам гарантовані. Стартує івент 15 червня у Львівській філармонії. Початок 19:00. Легендарна рок-група «Акваріум» їде до Львова з концертом. На вас чекає добірка найкращих і улюблених композицій, а ще пісні з нового альбому гурту «Час Н». Відбудеться 26 червня о 19 годині. Місце події – концерт-арена та нічний клуб «Малевич». На сьогодні це все. Більше цікавого знайдете на нашому сайті pravdatut.lviv.ua. Живіть у ритмі свого міста. Сонячного вам дня та гарного настрою. Побачимось!